Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького презентовано сьому книгу науково-документальної серії видання «Реабілітовані історією Миколаївська область». Розсекречені архіви спецслужб розкривають механізм здійснення державного терору радянської доби. Про це будемо говорити сьогодні з гостями студії. Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Ігор Ніколаєв, старший науковий редактор обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Вітаю вас, панове. Власне, презентація стала першою в Миколаєві з сьомого тому. Хто долучився до створення цього сьомого тому? Я так розумію, що це авторський колектив, який складався з викладачів різних вишів, так, Миколаєва? Безумовно, що оскільки Миколаївський центр тримає, скажімо так, планку чи марку, то і відповідний добір авторів. Це не тільки науковці нашого міста, а в нас серед авторів і доктора наук, кандидати наук і так далі. От, можна назвати присутнього в цій студії доктора історичних наук Ігоря Ніколаєва. Це і доктор історичних наук Котляр, доктор історичних наук Тригуб Олександр Петрович. Але і науковці нашої держави і зарубіжжя. Зокрема, це відомий в нашій країні науковець Олег Бажан і харківський науковець, який працював над цією темою, Вадим Золотарьов. А також відомий у світі дослідник цієї проблематики, німецький вчений Марк Юнге, який був в нашому місті, який надав матеріали для вміщення в цьому виданні. Книга друкується, видається, спочатку з кінця 90-х років, так, наскільки я не помиляюся? Ну, спочатку набирались матеріали, це надзвичайно величезна копітка праця, а спочатку 2000-х років почалося. Ми побачили світ, вийшло, так? Да? Да. Як часто, наскільки поповнюється авторський колектив? Ну, залежно від тієї чи іншої проблематики, адже кожен науковець має коло своїх наукових інтересів. І тому це ті науковці, які працюють над проблематикою ХХ століття. Це вітчизняна історія 20-30-х років, революційної доби. Це період Другої світової війни, повоєнний період і так далі. І пане з цієї Ігорі, точки зору ми і добираємо авторський колектив пане ситуативно. Ігорі, власне, коли ви долучилися до створення цього видання і що вас найбільше зацікавило? Ну, якщо йдеться мова про цю книгу, то це вже я працював над нею раніше, а саме до реабілітованої історії в 2006 році. Ну, вже достатньо давно, вже 12 років пішло. Ну, що зацікавило? Ну, це в першу чергу те, що, ну, мабуть, таке головне в реабілітованих історіях, це те, що долі людські повертаються. Тому що, знаєте, ну, ось коли, ну, скільки там, ну, багато архівних справ передивився за цей час, але коли береш архівну справу, це доля конкретної людини. І крім того, ця доля людини, ну, вона невідома до цього була, тому що ці матеріали, які ми публікуємо, вони досі ніде не публікувалися. Просто справа лежала собі в архіві і все, і якось так. А ось безпосередньо те, що ти бачиш долю людини, ти можеш цю долю оприлюднити. Знову ж таки, потім рідні цих людей, я, наприклад, можу сказати, що особисто до мене за час взагалі роботи над реабілітованою історією, ну ось скільки, два з Сполучених Штатів Америки, один з Канади, це дзвонили, це родичі, яких були тут репресовані, і саме вони дізналися навіть не просто про те, що вони були репресовані, а про те, що вони там, де розстріляні були, потім інші в таборі згинув, тобто про їх долю, вони дізналися саме з цієї книги. Тому якраз це є найбільше цікавою, це, я думаю, що це найбільш і морально, і етично, і значимо. Це є якраз те, що повертаються долі людей.
Сьомий том, яким накладом він вийшов і де він розповсюджений, де можна з ним ознайомитися? Тираж книги 1500 примірників, обсяг десь 664 сторінки, якщо не помиляюся. І крім того, ця книга, вона розміщена на сайтах головної редакційної колегії видання реабілітованої історії, київському, і на сайті буде розміщений обласного центру пошукових досліджень та редакційного видавничої діяльності. В електронному вигляді можна з нею ознайомитися в будь-який час? В електронному вигляді. Оскільки видана книга на кошти обласного бюджету, то ми можемо розповсюджувати тільки безкоштовно. І вже книга ця пішла на бібліотеки міста та області, на всі навчальні заклади. От, на краєзнавців, пошуковців окремих і так далі. В першу чергу, кому вона буде цікавою? І цікава взагалі вже стільки років? Тим, хто хоче знайти правду. Тим, хто бажає дослідити детально вітчизняну історію 20-го століття і знайти відповідь на питання, що відбулося, чому так відбулося. От. Причому це історія, яка писалася, можна так сказати, спецслужбами нашими, яка була за сімома замками закрита. Дякую. Маємо фрагмент зі вчорашньої презентації. Давайте зараз подивимося, як фрагмент оцінки, власне, Центру пошукових досліджень. Але якщо подивитися на це все в прогресі, можна уявити, що Україна в 20 столітті загубилася майже вся. Винищувалася інтелігенція, духовництво. Ми пригадуємо з'їзд кобзарів, селянство, талановита молодь, інженери, технічна інтелігенція. Зрештою, всі ті, хто могли би зробити Україну сьогодні другим Сингапуром, можливо, Америкою, Ізраїлем, ким завгодно. І на превеликий жаль, ми досі перебуваємо в темнетах і в лабіринтах новітньої історії, в умовах нинішньої війни. За ці 4 роки зробили найбільше в Україні. По-перше, це декілька томів книги «Реабілітовані історії. Миколаївська область», яка за визначенням вченого секретаря Інституту історії України Романа Подкора є найкращим. Без невинних жертв менше не стає. І в мене перед очима ці 24 моряки, ці сотні військовополонених російським режимом, ці українські громадяни на окупованих територіях, це мільйони вимушено переміщених осіб. Це величезна кількість родин, які втратили свого годувальника. Це понад 10 тисяч українських захисників. Це покалічені, це поламані, але в той же час не скорені люди. Схема книги традиційна, але все ж таки є певні особливості цього сьомого тому. Розкажіть про це. Ну, по-перше, слід вказати на ту тему, яка зараз є актуальна. Ми так от живо відгукуємось на певні події, ювілеї і так далі. Минулий рік і рік нинішній – це дата, пов'язана з 80-річчям великого терору або так званої Єжовщини, коли терор проти населення набув масових форм. Це і так звана Куркульська операція, з якої почався масовий терор, це і національні операції тощо. Тому, зважаючи на те, що Миколаїв – це місто суднобудівне, от, і зважаючи на ось цей своєрідний юбілей, такою центральною темою є матеріали і статті, а також нариси і документи, пов'язані з діяльністю карально-репресивних органів ось в цей час. І вперше ми опублікували документи архівні, до цього з ними науковці Миколаївщини не працювали. Та й ніхто інший. Це 13-томна справа
начальника управління НКВС Карамишева і інших його подільників. 39-й, 40-й і 41-й роки відбулися два закриті засідання воєнного трибуналу військ НКВС Київського округу в нашому місті, де розглядалася ця справа. Вона цікава тим, що там детально до найдрібніших деталей розкривається механізм того, як це відбувалося. Вперше читач може отримати інформацію про те, що таке трійка, особливо трійка, хто туди входив, і як вона працювала до дрібниць. І яким чином ці карателі, яких зараз називають дослідники за кордоном та й в нашій країні, виконавці оцієї волі комуністичної партії, як вони фальсифікували ці справи, як фальсифікувались документи, архівні справи, яким чином відбувались тортури, як, скажімо, вчинявся тиск і так далі. Тобто читач отримує всю інформацію цього механізму, як це було. Пане Ігорю, коли ви працювали над конкретними справами репресованих, за якими статтями найчастіше це відбувалося? Що вас як науковця найбільше вражало? Стаття-то була, це 58-ма, це контрреволюційна стаття, 58-ма стаття – це Карного кодексу РСФСР, Карному кодексу України їй відповідала 54-та стаття, але, знову ж таки, зміст був їх ідентичний. Вона мала 14 пунктів. Ну, вражало що? По-перше, що максимальний термін покарання – це був 10 років. Далі йшла вища міра, ну, тобто вже розстріл. Мабуть, таке, що сказати, що вражало, це те, що, ну, як Великий терор, 37-38 рік. І більшість, звичайно, заарештованих по цій статті, ув'язнених, вони якраз перепадали на 37-38 рік. Ну і вражало те, що багато доль людей, я бачив, ну, які отримували, ну, скажімо так, відносно невеликі терміни покарання, це 5 років, скажімо так, да? Ну тут і Бронич є у нас, інженер такий, крім того, ще кілька є осіб, які безпосередньо у цій, у попередніх книгах про них сказано. Так ось, людина отримує 5 років покарання, ну, здається, там не саме важке, тому що могло піде і вища міра бути. Але термін покарання закінчується в 42-му році, а під час війни термін покарання автоматично продовжувався. Потім людина виходила в 46-му році лише, тобто вже 9 років. Після цього, ну, всі, хто звільнявся, ну, майже всі, там, я просто інших не зустрічав моментів, вони попадали на спецпоселення. Спецпоселення, це, знову ж таки, це віддалені райони Сибіру, Казахстану. І майже всі, десь рік-два вони були на спецпоселенні, і знову там якийсь донос, там щось ще там було, і знову вони отримували десь приблизно 8-10 років. І вже виходили вже в період реабілітації середини 50-х років. Тобто людина отримувала 5 років, а ці 5 років поверталося, оберталося майже 2 десятками років, і вже і здоров'я. Ну там взагалі там мало хто вже доїжджав назад, тому що хто здебільшого отримував ці терміни, то вони, ну, або вже гинули під час взагалі там ув'язнення, там, або залишалися вже в тих містах, де вони звільнялися. Ну, майже ніхто до Миколаєва не повертався, це одиниці. Ну, мабуть, таке це вразило. Сотні, тисячі вироків, написані як під копірку. 58 стаття, так? 54-та. Це УК РСФСР, ну і кількох ще республік. Давайте згадаємо певні постанови, які, власне, ну, систематизували цей процес. Постанови уряду? Ну, я думаю, ви маєте на увазі тих, які, ті, які започаткували, лягли в основу великого терору. Скажімо так, що тоталітарна система, всі її, як закони, так і підзаконні акти, вони спрямовані на один метод управління – це метод тиску, метод адміністративний, а не економічного там заохочення чи мотивації. Так от, якщо говорити про Великий терор, то він був започаткований рішенням Політбюро ЦК ВКПБ
від 2 липня 1937 року. Рішення було яке? Щоб повторно репресувати, повторно пройтись по так званим куркулям, тобто людей, які були в адміністративному порядку вислані під час колективізації та розкуркулення, і репресувати найбільш активних із них. От, було і взяти цей контингент на облік, і все було підготовлено до проведення масових репресій. Оперативний наказ номер 00447 про репресування куркулів та кримінального елементу був підписаний наркомом Єжовим 30 липня 37-го року, але підготовча робота вже велась на повну потужність. Були створені 45 міжрайонних так званих оперативно-слідчих груп в республіці, які повинні були проводити по так званим кущам, от, по всій республіці, а не тільки в обласних центрах, і слідчу роботу, і облік, і вони ж репресували. І зараз давайте подивимося, я пропоную подивитися відеосюжет з програми «Справа номер», власне, про справу Карамушева, яку ви вже згадали. Прошу. Літо 1938 року. У розпал масових політичних репресій в радянській країні на оборонно важливому підприємстві Миколаєва, заводі номер 200 імені 61-го комунара, сталася пожежа. Секретно-політичний відділ УНКВС по Миколаївській області негайно розпочав розслідування причин трагедії і пошук винних. Ними виявилися працівники заводу, які обіймали різні керівні посади і були членами розгалуженої троцькійської диверсійної організації. Втім, замість нагород і підвищення посад, вже через рік на лаві підсудних опинилися не міфічні троцькісти, а самі співробітники НКВС. 13 томів справи миколаївських НКВСівців з позначкою «Розсекречено» у 2011 році зберігаються в Галузевому державному архіві Служби безпеки України. Це справи Петра Карамишева, начальника УНКВС, Якова Трушкіна, начальника секретно-політичного відділу, Михайла Гарбузова, його заступника, і Костянтина Вороніна, начальника відділення секретно-політичного відділу. Їм були висунуті наступні звинувачення. Із вироку воєнного трибуналу військ НКВС Київського округу від 23 березня 1941 року. Підсудимі проводили масові арести по недостатнім і непровіреним матеріалам, по сфальсифіцированим справкам о ряді руководителей партійного апарата, інженерно-технічного персоналу, кораблестроїтельних і других заводів, спеціалістів сільського господарства. В результате извращенных и провокационных методов следствия со стороны Трушкина, Гарбузова и Воронина санкции Карамышева арестованные давали показания о принадлежности к контрреволюционной организации и шпионской деятельности. Перше, на офіційному рівні було визнано, що дії радянських чекістів нічого спільного з законністю не мають. Такому кардинальному повороту сприяла поява нових партійних постанов, що протирічили одна одній. У вересні 1938 року були створені особливі трійки, перед якими поставили завдання – до 17 листопада 1938 року закінчити масові репресії на місцях. Це був фрагмент із програми «Справа номер». Власне, в повному обсязі ви можете подивитися, шановні глядачі, цю програму на нашому сайті. Філії Патин СТУ, Миколаївська регіональна дирекція, телеканал «Миколаїв». Пане Сергію, ви працювали над цією справою, зокрема, в Києві, в Галузевому архіві, так? Да, мали доступ до цієї. Архів, наскільки складно взагалі отримати доступ до вивчення таких тем? Чи зараз науковцям це доступно? Ну, як сказати, справа в тому, що реабілітовані історії – це
загальнодержавна програма, ініціатором якої були не тільки Інститут історії України Національної академії наук, але й Служба безпеки України. І тому відповідно відповідний доступ для дослідників, які працюють над цим проектом, він є відкритим. Ви маєте щось додати, так, пане? Ну, я хочу додати, що взагалі реабілітовані історії завжди йдуть на зустрічі, тому проблем до того, щоб якісь архівні матеріали, це ще і не тільки їх вивчити, а перефотографувати, фотокопію зробити, не виникає. Угу. Треба вивчити і проаналізувати, власне, і зробити певні висновки для того, щоб донести нашому і глядачу, і читачу вже адаптовану версію. Так, ну, як до зрозділів реабілітовану історію, це не тільки мови документів, а фотоматеріали. Якраз це у нас фотокопії архівних справ ідуть. І тому завжди в архівах назустріч йдуть, тому тут. Угу. Вже розпочато, ви сказали на презентації, робота над наступною, 8-ю книгою. Що має, яка буде специфіка її? Ну, по-перше, оскільки сама архівна справа 13-томна Карамишева та інших, вона надзвичайно багатопланова і глибока, то ми продовжимо в цьому відношенні досліджувати механізм. Ну і ще одне, це ще одна така тема наскрізна, це обличчя терору або обличчя смерті. Тобто ті виконавці, зокрема, ми знаходимося поки що в пошуку матеріалів архівних на коменданта Миколаївського УНКВС Крюковського. Вже віднайдена справа, працюємо на Орлова. Ну, щоб глядач знав про те, що комендант – це та особа, яка власноруч виконувала вирок. Тобто своїми руками розстрілювала відповідно до винесеного вироку людей. Ну, на багатьох сторінках і справах архівних, які я мала можливість передивитися, це прізвище стоїть на багатьох. Да, причому Крюковський така людина особлива. Він дуже часто, як це видно із самої справи, бігав до управління НКВС, як там працює трійка, от, коли там ще буде матеріал розстрільний. Тобто ви маєте історію реабілітованих показати з іншого боку, не тільки долі так. людей репресованих, а й, власне, тих, хто показати, вчиняв. Показати, що це за люди або не люди. І чому вони такі стали? Тобто, як це виконувалося? Як відбувалася сама ця фальсифікація? Там багато речей було. Маніпулювання. От, допустимо, вирішував все голова трійки, начальник управління НКВС. В даному випадку Карамишев. Він міг затримувати виконання. Там такі дивні резолюції були на виписках з протоколу, наприклад, розстріляти і продовжувати допит. Це як розуміється? Абсурдно просто, абсурд. Так, пане Ігорю. Багато що раніше, що очільників ДПУ, НКВС України, вони самі потім виявилися, знову ж таки, репресованими. Це досить, це все-таки не точно сказати, тому що вони не були реабілітовані, але вони самі потім виявили жертвами цієї системи. Тому що, дивіться, Всеволод Балицький, це багаторічний очільник ДПУ, НКВС, його було зміщено з посади, потім було заарештовано і розстріляно. Ну, це як він був висуванець Ягоди. Ну, Ягода – це нарком всесоюзний, кого також було заарештовано. Потім Ізраїль Липлевський прийшов на зміну Балицькому. Його теж потім там не тривалий термін, 8-9 місяців його усунули з посади та розстріляли. Потім третій був нарком, це знову ж таки, це Єжовська хвиля, це Успенський. І він також був заарештований, і його було розстріляно. Тобто три наркома НКВС України, вони були розстріляні. Це, я вже не кажу про те, що апарат НКВС у ці роки, він дуже сильно чистки зазнав. Тому що Єжовська хвиля, вона чистила хвилю Ягоди. Потім, коли прийшов Лаврентій Павлович Берія, то якраз чистилася ці Єжовські висуванці.
І тому взагалі по Україні, там, я можу помилятися, там небагато у цифрах, але приблизно 1100 працівників ДПУ НКВС в Україні, вони теж потім були заарештовані. І крім того, жодного начальника обласного управління воно не залишилося, який би, знову таки, ну, в 35-му, скажімо, який був би на посаді, і потім він би на цій посаді залишався у 39-му році. Так що там притисування йшло, да. Дуже дякую. Ще багато невідомих сторінок, яким, власне, вам і колективу вашого видання «Реабілітовані історії» доведеться ще відкривати Миколаївця, ну, взагалі, всій українській громаді. Дякую вам за участь у нашій програмі і вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.